Конюшина мінлива трифоліумбігу. Багаторічна трив'яниста рослина, корінь прямий, стрижневий, дерев'янистий. Стебла досить часто укорочені, рідко розгалужуються, висота стебла 8-60 см. Листя переважно прикореневе, прилистки ланцетовидної форми, Черешки голі у нижніх листків довші від 3 до 20 см у довжину, у верхніх листків коротші. Суцвіття головка, поодинокі на кінцях стебла. Рідже можуть розташовуватися по 2-3 на довгих ребристих ніжках. На початку цвітіння головки мають кулясту форму, пізніше змінюються у довгасту яйцеподібну. Довжина суцвіть 2,5-4 см, ширина 2-3 см. Багатоквіткові, порівняно пухкі, екологічно дуже пластична, росте на будь яких ґрунтах з різним ступенем зволоження, добре переносить близьке залягання ґрунтових вод, холодостійка, розмножується не лише насінням, але й завдяки вкоріненню стебел, що прилягають до ґрунту. Добре поїдається всіма видами тварин, добре переносить витоптування, Енергійно відростає після спасування, добрий медонос.